вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами ведучий Роман Бучкала. Та Катерина Лисенко. Вітаю. «2021 рік – кінець чи початок епохи бідності? Як на наше з вами життя вплинуть цифри з державного бюджету на наступний рік? Хто житиме на широку ногу, а кому доведеться затягнути паски? І чому у розпал пандемія Україна ризикує втратити тисячі медиків? Чому вихід із тіні може обернутися банкрутством для українського бізнесу? І чи можуть протести підприємців перетворитися на новий Майдан? Будемо говорити про це протягом наступних 2 годин. Я рада вітати гостей нашої студії. Це Роман Єрмоличев, заступник міністра фінансів України. Доброго дня. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Національної академії медичних наук України. Добрий вечір. Ніна Козловська, медсестра, я рада вас бачити. Та Тетяна Острікова, економічний експерт. Та народні депутати Леся Забуранна, «Слуга народу», вітаю. Юрій Бойко, Микола Скорик, «Опозиційна платформа «За життя», Ярослав Желізняк, «Голос» та Вадим Івченко, «Батьківщина». І, звичайно, традиційно разом з нами наші онлайн-глядачі, якщо можна, виведіть, будь ласка, їх на екран. Це мешканці усіх регіонів України, які є повноцінними учасниками нашої дискусії. Дякую, що сьогодні ви з нами. Але почнемо з тих, хто майже щодня ризикують життям заради нас і кого ми ризикуємо втратити. Це медики. Напередодні, нагадаю, Україна, Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2021 рік. І там обіцялося підвищити зарплати медиків 17-25 тисяч гривень, але дива не сталося. Чому? Ми про це обов'язково поговоримо. Але напередодні самого голосування мережею прокотився флешмоб, де українські медики, медичні працівники просто благали, просили народних депутатів підвищити їм зарплату. Я пропоную почати нашу програму саме з закликів медиків, послухати їх. Здравствуйте, я Рада Максим. Работаю чуть больше года водителем на станции скорой помощи города Краматорска. Я Кудимов Володимир Павлович. Працюю в дитячій туберкульозній лікарні 16 років. Я Наргіза Загородня. Маючи 20-річний стаж, 12 з них працюю рентгенолаборантом. Я Крицька Надія. Працюю фельдшером лаборантом в Київській міській дитячій клінічній тублікарні. В лікарні працюю більше 20 років. Тунікіна Івановна. Працюю на підстанції екстреної медицинської допомоги город Покровськ, фельдшер виїзної бригади. Стаж мій составляє 38 лет. Зарплата моя составляет 7 тысяч гривен. Я Доманська Валентина Миколаївна. Працюю в дитячій клінічній туберкульозній лікарні уже 25 років. За свою роботу получаю 5 тисяч гривен в місяць. Посадовий оклад 5 385 гривень. Я отримую 6 тисяч гривень. Я стала отримувати за заробітну плату 2 тисячі. Оклад мій 2 680 гривень. З такою зарплатньою, як зараз, ми прожити не можемо. Ця заробітна плата – це просто посміховисько над нами, і як над людьми, і як над спеціалістами. Чи може людина прожити на ці гроші? Мені дуже хотілося сподіватися, що ви, як народні депутати, повинні піклуватись за майбутнє нашої країни, за те, яка буде наша нація. Можіть нам, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. Будь ласка, дайте нам жити. На жаль, лікарів не почули, принаймні депутати, які голосували за новий бюджет. Я хочу, щоб ми зараз запам'ятали ці слова, ці звернення, і обов'язково дам можливість депутатам відповісти. Але передусім слово справжньому медику. Ніна Козловська працює в одній з київських лікарень. І ви знаєте, по-перше, дякуємо вам за те, що рятуєте життя, ризикуєте своїм життям при цьому. І от те, що ми зараз почули, скажіть, будь ласка, наскільки це типове для всіх медиків нашої країни? Ну, це, скажімо так, це слово кожного медика. Це слова медиків всієї України. Кожного, кого б не запитали, він сказав би вам те ж саме. Скажіть, будь ласка, от... Скільки ви особисто знаєте своїх колег, лікарів, можливо, медсестер, які, дізнавшись цифри в новому бюджеті, на які так всі сподівалися ваші колеги, що от нарешті, можливо, суттєво підвищать заробітну плату, і тут ми побачили, що цифри незмінні. От
Скільки вже серед ваших знайомих тих, хто готовий завтра, до прикладу, покинути країну? Я трошки почну спочатку, що наші зарплати ніколи не були такими високими. Весь час, наприклад, мій оклад був 3300, це рік назад. Зараз він збільшився, 25 років медичного стажу у мене, і вища категорія у мене 3843 зарплати. І в більшості так лікарів. І що саме образливе було, коли наші оклади прирівняли були ще при минулій владі до саме до прожиткового мінімуму. Не до мінімальної зарплати, а до прожиткового мінімуму саме. І в нас зараз вийшла от така зрівняловка, коли є якісь доплати за стаж, там за шкідливість, нам доплачують, от, наприклад, візьмемо медсестру, яка тільки прийшла на роботу, лікар молодий, який прийшов на роботу, медсестра, яка проробила 5 років, 10, от є оклад 3800, 3600 в кого. Медсестра, яка прийшла на роботу, їй додають доплату до мінімальної зарплати, до 4 там, тисяч додавали, зараз 5. Медсестра, яка проробила, от я 25 років, мені за стаж додають саме до окладу. Не зверх мінімальної, хоча спочатку я вважаю, що було би правильно, якби нам зрівнювали хоча б всіх до мінімальної зарплати, а вже всі надбавки рахувалися зверх. Але, на жаль, доплачують до окладів, а тоді зрівнюють до мінімалки. І виходить, виходить, що у всіх лікаря, санітарки і медсестри майже однакова зарплата. Ну, ми сподівалися, нам обіцяли, що буде, зачекайте, трошки вам буде підвищення, це все зміниться, ми все чекаємо, чекаємо, чекаємо. Але, на жаль, нічого такого не міняється позитивно в нашу сторону. Ми думали, що епідемія коронавірусу щось змінить, коли побачили, що лікар, професія лікаря найважливіша в країні, ми рятуємо життя, нас катастрофічно не вистачає. Ми це бачили по сюжетах, люди скільки зверталися. І в нас була ще єдина надія, що все-таки влада, депутати приймуть гідний бюджет і підвищують нам зарплати, так як пропонував наш міністр Степанов. 23 тисячі лікарям, медсестрам 17 і санітарочкам, молодшим медсестрам 12. В нас ще живріла така надія, але коли був прийнятий цей бюджет, ми, чесно, ми обурені, зневірені вже. Та ниточка надії в нас просто обірвалася. Ми розчаровані і, звичайно, між собою йдуть розмови, що ми просто лишаться ще буквально пенсіонери, які працюють і пару років до пенсії, кому лишилося. Молоді вже зразу подумають, дехто, що чи міняти професію зразу, чи виїжджати за кордон, переходити на другу роботу. Я теж подумаю, якщо така зарплата 3800, при тому я от знімаю житло, живу з сином. Як можна прожити на 3843? Заплатити за квартиру, за комунальні. А ви на одну ставку працюєте? Чи вам так, доводиться? На одну ставку працюю. Плюс після роботи, що мала йти додому до дитини, я біжу по підробітках, щоб заробити, щоб мати гроші, щоб купити дитині поїсти і мати, що дати бутерброд в школу положити. Цього ніхто, мабуть, депутатів не зрозуміє. Що ти думаєш, що я завтра маю положити дитині в школу? Що купити на ці гроші? Це просто ганьба, коли в інших країнах зарплати і медицина на першому місці, в нас її опустили так низько, і ми, по суті, як раби. Роман, а як, от, ну, можна, сорі, у мене тиждень просто одне і те саме питання. От скажіть, будь ласка, ну, от тут багато депутатів минулого скликання, от коли вони приймали бюджет, ну, справді, там грошей не було. У вас зараз була унікальна ситуація, 240 мільярдів тільки дефіцит, ну, були гроші, можна було їх розподілити, там, не на будівництво, не на ДБР, можна було перше, там, за там, 20, напевно, років зробити бюджет медицини. І ваш же міністр, ну, вашого уряду, ви ж за нього голосували, там, пан Степан, виходить, говорить нам, депутатам, не голосуйте за цей бюджет, не треба, він не допомагає медицині. Хоча на комітет жодного разу не приходив на фінальну частину, тільки відео записував. Ну, але тим не менш, ну, у вас була можливість зробити вперше бюджет справді для медицини. І всі поаплодували. Я думаю, щоб не тільки Батьківщина, а й інші, можливо, би і депутати підголосували під цей бюджет, ну, тому що, ну, це справді було б зміна парадигми. Почула тим не менш, вас, ми розмазали Роман. Гроші я, по бюджету. Я, пане Ярославе, почула, да, питання. Напевно, що дамо можливість відповісти. Yeah. І все ж таки, чому, ну, ми бачили цей бюджет, все ж таки є галузі, де було підвищення. Медицина – це зараз наша національна безпека. Yeah. Чому yeah. на такий мізер? Yeah. Що перше хочу сказати, дуже шкода і дуже прикро, що є такі, ну, факти реального такого недофінансування конкретних людей. Це ж по всій Україні. І, це не тільки факти, це усі так живуть, да, на такі зарплати. Дивіться, я просто дійсно кажу, що в нинішніх умовах це, ну, я розумію, що це неправильно, Міністерство фінансів розуміє, що це неправильно. Але Міністерство фінансів формує бюджет, виходячи з балансу державного бюджету.
доходи і видатки повинні, точніше, видатки повинні відповідати доходам державного бюджету. І витрати на медицину за останні два роки збільшились на майже 66 мільярдів гривень. Ні одна сфера за останній час, за два роки, не виросла так, як медицина. Тобто, і навіть в цьому році, в умовах пандемії, вона виросла на 44 мільярда гривень, що з інших галузей було знято. І, знову ж, я повернуся до того, чому такі ситуації виникають. Да. Ми чудово знаємо, яким чином, хто дотичний до фінансування медичної сфери, що фінансування змінилося з 2017 року. І немає такого принципу зараз кошторисного утримання закладів. Є оплата послуг, медичних послуг. Чим більше лікарня надає послуг, тим більше лікарня отримує коштів. Це Ірина, пані, вона підтвердить, що була у витоків формування цього закону. Да, там було в законі, що 5% від ЗВП. Звичайно, Ярослава, є ціль, і ми це заявили, що 2000... Роман, давайте, щоб, можна щоб, я завершу? Була б... Давайте по черзі, наскільки пане Ярославе. Наскільки збільшили медицину в цьому році? Фінансування? В цьому, на наступний рік? На скільки відсотків? Дивіться, збільшилось на 60 мільярдів гривень. На скільки відсотків? Ну, ви не чуєте моє питання? Ви ж заступник. Дивіться, Ярослава, я ж прийшов не відповідати на ваші питання. Давайте так, давайте повернемось до питання зарплат, бо від слова цукор солодше не стає. Ви кажете про суттєве збільшення, але ми чули зараз пані Ніну, її зарплати не збільшилися. Дивіться, я хочу завершити, я можу навести факти, будь ласка, факти це різні речі. Ми робили аналіз по лікарням, як вони працюють в нинішніх умовах. Є такі факти дійсно низької зарплати. Але є факти, коли ефективний менеджер, головний лікар приймає рішення підтримувати своїх лікарів. Є лікарні, які отримують в лікарі понад 40, понад 20 тисяч гривень, понад 50 тисяч гривень. Є одна конкретна лікарня в Луганській області. Слухайте, я зараз попрошу, якщо нас зараз чують такі лікарі, будь ласка, зв'яжіться зараз з нами. Відкрита в національній службі. Ми дамо вам можливість надати слово. Я просто не бачив таких лікарів. Може, хтось бачив? Ви ж мене не чуєте. Можна я завершу і я скажу? Є конкретні випадки. Це є офіційна інформація в Національній службі здоров'я. Можливо, з червоної книги. Я чесно, я не чув про такі заробітні плати. Є зарплата лікарів близько 70 тисяч гривень. Але є факти, коли в даних випадках, коли керівники закладів платять собі. Не лікарям платять, а керівники. Бо тому що чому платять? Бо на сьогодні фонд заробітної плати формується головним лікарем. І визначаються умови оплати праці в колективному договорі. Держава на сьогодні не регулює умови заробітної плати. Тому, дійсно, є такі випадки, коли неефективні менеджери і коли необхідно дійсно підтримувати лікарів. І фактично це питання корупції. Я підтверджую, можуть і такі бути факти. Коли керівник собі встановлює зарплату, це теж є факти. 87 тисяч гривень заробітної плати, а лікар в цій самій лікарні отримує 7 тисяч гривень заробітної плати. І тому це буде в першу чергу перевірка аудит служби після цього року тих лікарень, коли дійсно вони маніпулюють цими цифрами. І зараз, коли ресурс пішов цим закладам, замість того, щоб їх спрямовувати на медицину, вони виплачують собі такі шалені заробітні плати. Почули вас, запрацювала нова система, є недоліки, треба, мабуть, щось з ними робити. Буквально, от у мене зараз питання все ж таки до пані Лесі, як представниці монобільшості. Спочатку епідемії в українських лікарнях звільнилося 34 тисячі медиків. Це офіційні дані МОЗ. Переважна частина з них, ну, значна частина, зараз вже працює за кордоном. Але при цьому в бюджеті на наступний рік чомусь не знайшлося фінансів для того, щоб все ж таки якось фінансово підтримати тих медиків, які ще досі працюють в українській медичній системі. Разом з тим, 909 мільйонів гривень знайшлися на отримання Офісу Президента, що вдвічі, в половину, точніше, більше, ніж в бюджеті на цей рік. Як ви можете це прокоментувати і ви за це проголосували? Так, дякую за запитання. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджую, що та ситуація, яка склалася з оплатою медичної сфери і медичних працівників, вона взагалі не підлягає будь-якому сприйняттю і нормальному ставленню і відношенню. Я абсолютно погоджую, що зараз медики і їхня оплата праці знаходиться в ганебному стані. І ми абсолютно чітко усвідомлюємо, і я не буду захищати і говорити, що зараз якісь є прийнятні умови. Але давайте тепер розберемось, от пан Роман почав, і я б хотіла наголосити, тому що дійсно дуже багато людей, в тому числі медичних працівників, не до кінця знають нову інформацію, як діє система. І от тут дійсно роль народних депутатів, наша роль, на що я наголошувала і на комітеті, і наголошую на всіх ефірах, важлива,
в тому, щоб, можливо, ми трошки підкоригували. Що відбулося? Суть медичної реформи полягала в чому? Головний принцип. Гроші мають іти за пацієнтом. Але не йдуть. Наразі ми побачили, коли ми зіштовхнулися з пандемією, коли мова йде про інфекційні захворювання, принцип «гроші йдуть за пацієнтом» абсолютно не працюючий. Тобто, вони йдуть за головними лікарями. Ми маємо переглянути кардинально. Пан Роман правильно зазначив, що на сьогоднішній день фактично ось працівники, які працюють в лікарнях, вони є свого роду заручниками кого? Головних лікарів, які приймають рішення і розподіляють бюджет, і відповідно можливості або неможливості, вірніше, неспроможності головного лікаря заключити необхідно. Вони є заручниками бездарності Міністерства охорони здоров'я пана Степанова, який спочатку розповідав, що не треба медреформу, а зараз ми бачимо результати того, що вони затягнули процес. Я хочу зараз дойти до того, які можуть чи не можуть заключити певну кількість контрактів безпосередньо з НСЗУ. Особисто у мене на окрузі є лікарні, які успішно з цим справились, і є лікарні, Пані які заключили два пакети і мають Пані таку Лесе, оплату праці. Пані Лесе, було трошки в іншому. Те, що є галузі, на які ви знаходите гроші, як Офіс Президента, є медицина, на яку ви не знаходите. Дивіться, ну що... Я от хочу, щоб проілюструвати нашу розмову, попрошу наших редакторів показати оголошення. Це вчора ми знайшли це оголошення. Вінницький обласний центр зайнятості шукає лікаря-анестезіолога, не стажера, не медичну сестру. Це вузький спеціаліст і пропонує йому 5 тисяч гривень зарплати. 5 лікарю. Але при цьому на цьому ж сайті ми знайшли оголошення, де шукають охоронців на 8-9 тисяч гривень. От, Юрій Бойко, як можете прокоментувати? Давайте повернемося до тому, з чого почались проблеми у врачів. Давайте вспомним начало эпидемии, когда парламент принял, в принципе, хорошее решение, когда выделили 64 миллиарда, все здесь голосовали, присутствующие депутаты, на борьбу с эпидемией. И когда нам объясняли, для чего эти деньги, нам хватало и на врачей поднять зарплату, 300% увеличить тем, кто работает с ковид-больными, на закупку оборудования, лекарств, курс лечения, этого хватало. Что потом произошло? Мы в вашем эфире уже эту ситуацию разбирали, когда половину этих денег Офис Президента забрал на эффектный способ пиара действующего президента и его политической силы. Причем правительство взяло под козырек, отдали деньги молча, никому ничего не сказали. Перед этим, правда, внесли закон в парламент, скромно не сказали, сколько денег они направят на инфраструктуру. Мы, естественно, думали, что эти деньги пойдут туда же, проголосовали, а оказалось, что это... Не так. И когда мы поняли, что врачи обманули, начался скандал. И в октябре этого года принимается постановление, 308 депутатов, все присутствующие здесь за него голосовали, по которому расписана дорожная карта, сколько куда денег надо выделить. Это не было выполнено, и врачи опять получились у нас обделены. А дальше начинается... эпопея с бюджетом, когда действительно произошла уникальная вещь в истории Украины, когда министр здравоохранения, он призывал не голосовать за бюджет, пришел и сказал, не делайте это, потому что денег не хватит. Денег не хватит, потому что не заложили столько денег, причем все это понимали, все видели. И тот, кто голосовал за этот бюджет, я считаю, что это... Вот я не знаю вообще, что они будут говорить людям, поскольку люди уже знают, кто голосовал за этот бюджет. Дальше начнется, в общем-то, работа с этими депутатами. Кто-то там мотивацию какую-то получил, кто-то там какие-то должности. Сейчас дело в том, что когда приняли этот бюджет и люди поняли, что их обманули, сейчас стоит вопрос, что делать дальше. Вот абсолютно четко понятно, что этот бюджет придется в ближайшие месяцы пересматривать. Но не может доктор получать 6 тысяч гривен, не может вот так. Рассказ Министерства финансов о том, что увеличили выплаты на 60 миллиардов. Смотрите, когда мы принимали решение на полгода дать 64 миллиарда плюсом, это было рассчитано. А сегодня, как достижение говорится, что мы на 60 миллиардов увеличиваем. И этих денег, понятно, что не хватает, надо еще как минимум около 70-100. И это не мнение мое, как политика, это мнение специалиста. То есть, да, завтра, в этот же месяц, нам придется пересмотреть.
Наша фракция за это проголосует. Готовы ли другие фракции? Наверное, тоже, потому что это придет каждому. Вот что нам делать, и люди должны это услышать, пересмотреть немедленно этот бюджет. Пані Ірино, питання, напевно, до вас. Що чекати в реальності? Да? Що чекає на наших медиків 1 січня? Скільки можна, на що може розраховувати медична сестра, на скільки може розраховувати санітарка і лікарі? Чи є в них якась там ниточка надії? В цьому році була можливість якраз медичним працівникам, це майже 88 тисяч медичних працівників, які працюють в інфекційних лікарнях з ковіду, почати одержувати справжні кошти завдяки ковідному пакету у ці 300% надбавки. Але з наступного року вже цих ковідних пакетів не передбачено в державному бюджеті. Тобто знову з початку року українські медики залишаються з найнижчими заробітними платами серед усіх бюджетників. Це 9 тисяч гривень лікар, 7 тисяч гривень – це середній медичний персонал і 5 тисяч гривень – це молодший медичний персонал. Ми розуміємо, що за таких умов, і вже Польща офіційно сказала, що 2 тисячі лікарів і 5 тисяч медичних сестер, вони чекають на початку року я перебив... у себе в Польщі. Одну секундочку, тому що у нас є відповідна графіка, просто ну, щоб ми всі розуміли, да, що пропонує нам Польща. Ви правильно зазначили, 2 тисячі лікарів і так само медсестер вона пропонує. І ось які цифри, да, що пропонує заробити за рік. Тобто у нас... ну, в рази менше може заробити. І у нас, як мій колега сказав, зазначив, 34 тисячі лікарів вже поїхали. І, звичайно, зараз Польща спростила умови, і тепер потрібно півтора місяця для того, щоб оформити документи, не треба чекати так. Півтора року, два року. І у нас виходить, що молоді люди, вони будуть виїжджати, молоді спеціалісти. Те, про що казала пані Ніно, я хочу ще вас уточнити одну цифру. МОЗ заявив, що на 30% відбудеться збільшення заробітних плат медиків. От цікаво, за рахунок чого, за які гроші, ну, власне, коли це на 30% відбудеться? Це офіційна інформація. Заробітні плати планує збільшити Міністерство фінансів. Але на 30% від якої суми? У цих 9 тисяч, тобто замість 9 буде 11 200, і від тих там 7 і 5 тисяч гривень. Тобто це не те збільшення, про яке говорив міністр охорони здоров'я, коли Міністерство охорони здоров'я пропонувало закласти зарплати на рівні 23, 17 і 15 відповідно. Тому, по суті, ми з наступного року входимо в ситуацію, коли в українських лікарнях не буде просто належної кількості медиків. І це не проблема буде українських медиків. Відсутність медичних працівників в українських лікарнях буде проблемою кожного пацієнта, який буде переступати поріг медичного закладу. Відповідно, це збільшення смертності, це збільшення хронічних захворювань, це, ну, по суті, питання національної безпеки в умовах пандемії повністю знищується таким ганебним фінансуванням державного бюджету. Пані Ніно дуже хоче, напевно, щось... Так, можна пару хвилин? Я все-таки як представник медицини сьогодні хочу насамперед сказати, що це не поодинокі випадки таких зарплат. Це вся Україна такі зарплати одержує. І ця реформа, ця децентралізація лікарень в КНП, це не потрібно було зовсім робити. То, що зараз ви всю вину звалюєте на директорів, що вони зараз в усьому винні будуть, що нема, а де їм брати кошти, це раз. І правда, є такі директора, так, що собі премію назначають, а 80-100 тисяч, ніхто їх не контролює, і вони творять на місцях, що хочуть. Контролю нема, це раз. По-друге, я не знаю, звідки такі показники, що медсестри там 7 тисяч, лікаря 9, я вам живий приклад. 3843, мій оклад. Може, ці показники вираховувалися з приватними це клініками, якось середні по всій Україні, Україні разом середня, з приват, то так. Я тоді погоджуюсь. А так, живий приклад, 25 років стажу, вища категорія 3843. Ага. І єдине, що ще медиків зараз чуть-чуть утримує на своїх місцях, це дійсно оці доплати коронавірусні. Якщо їх зараз заберуть, повірте, лікарні будуть пусті з нового року. Ніхто за 3 тисячі ризикувати своїм здоров'ям не буде. А від цього залежить, що... Пострадають хто? Люди теж, не тільки медики, а люди. Де вони будуть лікуватися? Умирати під заборами? І це взагалі це не бюджет і не реформа, це, як назвали, геноцид Ніно, і бюджет. Дякуємо, ми вас почули. От, да. Пане Романе, от давайте більш конкретно про ці 30%. Послухайте, я ще не завершив питання, ви вже відповідаєте. Давайте розберемось про ці 30%. То від якої суми вони дійсно будуть нараховуватися? І що це буде в натуральних цифрах, на руки, скільки люди будуть отримувати і коли? Те, що я почав говорити. Пані Ірина недоговорює, яка була одним з авторів законопроекту, яким чином фінансується медицина. Немає вже принципу фінансування безпосередньо закладів. Щоб ми могли сказати, оцей заклад отримав стільки, ми додали стільки.
яким чином формується взагалі бюджет Міністерством фінансів? Беруться показники минулорічні і додаються відповідні кошти. Тому оці 30%, про які були заявлені, це різниця між 2020 роком і 2021 роком. Але 30% може бути, в одних може бути 50%, виходячи із наданих більше медичних послуг, а можуть бути і отакі факти. І коли, коли лікар собі призначає премію, надбавки різні, а медсестрам, які безпосередньо виконують ці функції, він не призначає. І ще один факт. Я скажу, це буде звучати на всю Україну дещо такого. На 1 жовтня є інформація в Національній службі здоров'я, залишки коштів на медичну сферу по комунальним закладам 10 мільярдів гривень. Поясніть мені, будь ласка, як міністерству, як працівнику Міністерства фінансів, нам що, не потрібно витрачати кошти на медицину? Чому вони лежать і не працюють в медицині? Це офіційна інформація. На 1 жовтня 10 мільярдів гривень. І це той ресурс, який можна було додати заробітні плати таким працівникам. Ми проаналізуємо, які залишки будуть на кінець року. І ми тоді проаналізуємо по кожному закладу, проаналізуємо, чому такі є ганебні факти, чому не виплачується заробітна плата, чому не купляється обладнання медичне і все інше. Тому тут не питання ще коштів, це основне питання кошту. Пане Романе, давайте тоді попросимо вас прокоментувати. От, будь ласка, у нас тут є ще інфографіка. Ми зараз говоримо про перспективи наступного року, але насправді вже зараз подекуди з цими ковідними доплатами катастрофічна ситуація. Оце лист, це відповідь Національної служби здоров'я про спілці медиків. Так, і от ми бачимо, що власне мова йде про доплати за листопад і грудень. Ковідні доплати, ці 300%. Відповідь, в принципі, коротка і зрозуміла. Грошей немає, відсутні бюджетні асигнування. Як таке може бути? Ви кажете, є якісь мільярди невикористані, але при цьому грошей немає. От дивіться, оце ж тому річ питання управління бюджетними коштами. Чому в даному випадку один заклад має такі залишки, а в інших закладах не вистачає? І я дам відповідь на оце. Знову головні лікарі фонду, з ковідного фонду буквально тиждень назад було виділено 5 мільярдів гривень, додатковий ресурс на Національну службу здоров'я, щоб закрити такі питання. І повернуся до бюджету 2021 року. Там є передбачена норма про те, що за результатами першого кварталу, у разі дійсно збільшення дохідної частини, у разі можливості, перше, що буде спрямовано кошти, це на медицину. Тобто, коли ми будемо бачити, що ресурс держави дозволяє це робити або перерозподілити звідки з інших напрямків, це буде медицина. Це першу чергу. Якщо буде у нас звідки взяти ці кошти. Ще одне уточнююче питання, коротко, будь ласка, до вас. Степанов, міністр охорони здоров'я, заявив, що гроші на доплати є лише до квітня. Чи правда це? Що будемо робити? Чи перекладати на місцеві бюджети, чи як? Де нам взяти? На виплату медикам доплати, дивіться, я маю на увазі. Бюджет затверджений, і ми повинні рахувати тарифи, виходячи з бюджету, який є. Він більший, ніж бюджет 2021 року. Він дозволяє підняти заробітні плати лікарям. Я розумію, що лікарі хочуть підняти на в два рази заробітну плату, в три рази. Я розумію їхні, бо тому що це дійсно ганебний факт, коли 3000 посадовий оклад. Це такого не може бути, да, дійсно. Але такі випадки є, і тому ресурс... Випадки по всій Україні такі. Пане Романе, ми вас почули, от Микола Скорик долучається до дискусії. Будь ласка. Я вам приведу два примери із моєї рідної Одеси. Значить, перший примір. Врачам, медицинським работникам, точніше, так правильно сказати, огромное количество медицинских работников болеет ковидом. Им запрещено в категорической форме ставить диагноз ковид по той причине, чтобы, если не дай бог, они умрут, то чтобы их семьи не получили соответствующие выплаты. Это небольшая тайна. Вы можете обратиться, я не буду сейчас называть медицинские учреждения, болеют и руководители, болеют и простые медицинские работники, им принципиально... Я не прав? Есть такое так? Випадки є такі, що второй момент, второй момент. Вот сегодня на сессии Одесского областного совета, там, несмотря на все там проблемы, которые там есть в Одесской области, принималось решение о финансировании расходов по оплате инсулина. Это четко закрепленный расход государственного бюджета. Этих денег нет уже давно. Если посмотреть, мы совершенно забыли, вот как-то уже так вроде с темой реформы Супрун, вроде уже как бы
как данность. В начале действительно Степанов сказал, что ее будут менять. Это абсолютно такая убийственная для медицины была реформа. Потому что огромное количество медицинских учреждений, которые просто невозможно посчитать, когда деньги ходят за пациентом. Туберкулезные диспансеры, психоневрологические диспансеры, вся специализированная медицинская помощь, она практически уничтожена. Кроме того, учитывая количество ковид-больных, вот опять же по Одессе, невозможно на сегодняшний день получить обычную медицинскую помощь, будь то ургентная, плановая и так далее, потому что практически не осталось медицинских учреждений, которые оказывают обычную медицинскую помощь, не ковидную. Вот если честно, я когда слушаю про какие-то, вы говорите, там 70 тысяч зарплата, я не видел, я вот объехал всю Одесскую область там от начала до конца, я не видел таких, ни одного такого врача, ни одну такую медсестру. Куда идут эти деньги? Вот нас после первого локдауна сказали, там, к чему-то мы готовимся. Украина должна подготовиться, медицинская система. Я читаю вот в интернете, эти кислороды и концентраторы раздают волонтеры. Никаких поставок государственных нет. Там рассказы про эти КТ, про что-то еще. Все будет в 2021 году, вот эти 60 миллиардов. Куда деваются эти деньги, это просто, то есть никакого реального сдвига нету ни в чем. И то, что вы приняли этот бюджет, еще пытаться его защищать, как-то обосновывать. Этот бюджет – это плод политической коррупции тех политических сил, которые поддержали слуг народа. Я не знаю, зачем это было надо, потому что слуги народа, хоть понятно, за что они власть, они должны за это отвечать, они так считают нужным, пусть делают. Но те, кто проголосовал кроме них, это настолько преступно против своего народа, против своих граждан, против... Ребята, этот бюджет, были разные, были там чуть лучше, чуть хуже, но то, что вы сделали сейчас... Это не вкладывается ни в какие рамки. Не говоря о том, что он продолжает там ком долгов, которые вы создаете, абсолютно действительно как снежный ком. Но самое главное, что вы не решаете ни одной из социальных проблем, то, чем должен заниматься бюджет. Пане Вадиме, ваша фракція проголосувала, підтримала голосами бюджет. В мене питання, які ви аргументи, власне, для себе, як для народних депутатів, знайшли? І ще одне питання про спецфонд, який поки що віртуальний. Тому що ми не розуміємо, звідки туди кошти будуть надходити, на виплати, на доплати, на вакцину. Звідки вони мають надходити, але їх поки немає. Власне, ви були і ваша фракція, здається, була і наполягала на тому, щоб цей фонд створили. Ви знаєте, я дещо прокоментую. Дійсно, та реформа, яку запропонували нам як реформу Уляни Супрун, вона повністю зруйнувала єдину тарифну сітку для лікарів. І, Микола, я тобі скажу, що в Одеському клінічному медіа-центрі середня заробітна плата, яку ви відкриєте в Національній службі охорони здоров'я, 26 тисяч гривень. Це так, що ви знали, Одеський клінічний медіа-центр. В Хмельницькій, наприклад, інфекційній лікарні середня заробітна плата 40 тисяч гривень. І це не означає, що це отримують лікарі або молодший медичний персонал. Це означає, що хтось собі ставить завищені заробітні плати, а медики, можливо, там, я не знаю просто по категоріям, отримують найнижчі заробітні плати. Але середня, яка сьогодні звітується і показується на сайті публічної статистики Національної служби охорони здоров'я, я закінчу. Національної служби охорони здоров'я, такі самі дані. Тепер що це означає? Вас почути обох. Я вас прошу, пане Вадиме, ви послухайте запитання. Ми ж уточнюємо по ходу вашої відповіді. Я дивіться, я ж хочу, щоб зустріку тепер створити. Тепер, що відбувається, я ж намагаюся на вас дати відповідь. Тепер, що у нас відбувається з бюджетами? Немає жодного бюджету, от я вже 7 бюджетів приймаю, який був соціальним. Всі бюджети з 2014 року, вони антисоціальні. І 2019 року, і 2020 року, і 2018, всі бюджети антисоціальні. Тому що на протязі 7 років скорочуються в країні видатки на субвенції, скорочуються видатки на допомогу людям в отриманні якихось там, ну, скажімо, там, то за догляду за дітьми. Тобто соціальні витрати постійно скорочуються. І це є і в цьому бюджеті, це правда. Я вам більше скажу, Юрій Анатолійович правильно сказав, 66 мільярдів виділили в ковідний фонд. А потім ви показуєте відповідь Національної служби охорони здоров'я, що грошей немає. Тому що велике будівництво і асфальтотерапія спрацювали в цьому бюджеті і в цьому році. Що зробила Батьківщина? Ми побачили проблеми, що вона є. Ми побачили, що ковідні кошти можуть витрачатися на асфальт, на велике будівництво, на будь-які речі. Ми сказали, якщо ми створюємо ковідний фонд,
і витрати в цьому ковідному фонді будуть йти виключно на медиків, на їхні доплати, на державні гарантії, на вакцинацію. Ми ж розуміємо, що вакцинація в Україні піде з березня місяця. Тоді ми зможемо зробити хоч щось в цьому бюджеті. Оце щось, цей ковідний фонд. І фактично в бюджетному кодексі прописані конкретні витрати. Не на велике будівництво, не на асфальт, а конкретні витрати. Там же ще немає грошей. Якщо ви побачите з цим ковідним фондом, скільки закладено на медицину, це 5%. Це 5%. Навіть більше, якщо брати з ковідним фондом. Ні, якщо ми беремо... 4,2% повністю на всю систему охорони здоров'я. На всю систему з вакцинацією. Ви рахуєте з цими 20 мільярдами, які є в ковідному фонді? З цими 20 мільярдами 4,2% від ВВП. З цими 20 мільярдами? З цими 20 мільярдами. Але дивіться, так, у нас пані Ніна вже зараз голова запаморочиться від цих цифр, 20 мільярдів, а тут, знаєте, якось зарплата не збільшується від цього. Щоб вони йшли саме на медиків, не на асфальт, на велике будівництво, саме на медиків. Тому ми дійсно побачили, що відбувається. Тобто це стало для вас аргументом проголосувати? Що ми змогли додати до цього? Так, це маленьке. Так, звичайно, є багато проблем з освітянами. Ми зараз говоримо про медиків. Так я вам скажу, в моїй школі мені прислав мій вчитель, ну, з Білої Церкви, вони прислав платіжку. Якщо ви говорите за 3800, вони взагалі там 2300. Але якщо ми побачимо 22% ЄСВ, це ж теж рахується заробітна плата. 18% податок на доходи фізичних осіб, 1,5%. Тобто фактично це ті ж 7 тисяч. І коли нам ці всі чиновники кажуть про 12 тисяч сімейних лікарів, це середня заробітна плата сьогодні сімейних лікарів в Україні. Вона по статистиці. Але на руки люди отримують мінус 40% 7 тисяч. Це, звичайно, не ті кошти, які були обіцяні і постійно обіцяються. І наостанок. Коли голосується за медичну реформу, коли голосували, потрібно перш за все було врахувати, що навіть 5%, якщо б було, точно б не було заробітних плат 23 тисячі гривень і 17 не було. Тому рахувати потрібно було не тільки, як зруйнувати систему, а як наповнити медичну безпосередню службу охорони здоров'я, так, щоб були відповідні заробітні плати. Це тільки коротко. Ніхто не читає той закон, який був прийнятий. Ви знаєте, я просто слухаю і заступника міністра фінансів. Мені здається, що читають закон через літеру. Одну норму читають, а іншу не читають. Тобто, по суті, в законі, про який ви всі говорите, про медичну реформу, я як один із авторів цього закону, я вам кажу, там передбачена норма, де ви зобов'язані були лише на програму медичних гарантій 5% дати. Ви дали? Не дали. Ви зобов'язані закласти фонд заробітної плати для кожного медика не менше, ніж 250% помножено на середню заробітну плату в Україні. Ви заклали ці кошти? Ні, не заклали. Тому припиніть маніпулювати законом, частину норм виконуєте, а фінансову частину забуваєте чомусь. Тому відбувається така ситуація в Україні. Ірина, і не прикривайтесь новим законом, якого ви не читаєте. Треба розуміти, звідки брати ці кошти. Можна написати 10, 6, 20. Їх треба забрати. Скажіть, що немає коштів, відмініть закон. І дайте стару систему тоді фінансування, якщо ви не можете виконати його. Тому ми кажемо, бюджет повинен бути збалансований. Щоб це збільшити, це треба забрати. Приймаємо цю тезу, бюджет має бути збалансований, але є, які є. Коротко, будь ласка, всі коротко. Дуже коротко, друзі. Неважливо там, реформа Супрун, Семашка. Ну, МОЗ – це ж не друкарський станок, і не можна дати копійки на медицину, а щоб після цього там через якусь реформу виходили сотні тисяч доларів на медицину. Ну, якщо ви мало заклали грошей, то лікарі по будь-якій системі отримують мало. Тепер щодо грошей. Ще раз, мені дуже прикро зараз це говорити, але ну, давайте скажемо відверто, на відміну від багатьох бюджетів, в цьому бюджеті були кошти. Дефіцит 240 мільярдів. Були. Тепер просто дивимося факти. Ну, скажіть мені, будь ласка, як так сталося, що на ДБР, який казна чим займається, збільшилось 75%? Скажіть, звідки треба забрати, звідки? Ви ж народний депутат, ви можете спокійно аналізувати. Ви підете на ефір наступний і будете кричати, що на освіту мало коштів. Можна я закінчу думку? Я дивлюся вам зараз не про освіту кажуть, а про правоохоронців. Збільшено там наскільки? На 50%. СБУ на 40%. Офіс президенту – це взагалі класична історія. 14 вересня – 1,269 мільярда. Виходить Офіс президента, говорить, ні, ми зменшимо на себе видатки. Новий бюджет – 1,269 мільярда. Гривні навіть на себе не списали, а потім ми говоримо, що на медицину немає грошей. Юрій Блика бажав прокоментувати. І наступна пані Ніна. Посмотрите, от у нас зараз дивляться люди з екрану, у нас дивляться сотні тисяч телезрителей, які, в принципі, від нас чекають
что вообще будет и что делать. И я абсолютно четко могу сказать, что мы должны сделать. Для того, чтобы прекратить. Да, произошла страшная вещь. Произошла реально драма, когда сперли, скажем так, деньги антиковидного фонда. И за это будут отвечать. Рано или поздно. И политические, и криминальные. Разберемся, ответим. Что сейчас надо сделать? Вот отвечаю, вот мы здесь слушали ликбез замминистра финансов. Смотрите, мы абсолютно однозначно будем требовать пересмотра бюджета не через 3 месяца, через месяц уже. И я вам скажу, где мы возьмем деньги. Вы когда выпускали последние облигации внутреннего государственного займа и раздавали их финансовым спекулянтам 2 недели, неделю назад, по 12% годовых. Вот это ваша работа. Вы не будете следить за главными врачами, это будут делать губернаторы, это их обязанность, это обязанность местных органов власти. Ваша задача – не платить финансовым спекулянтам, провести реструктуризацию, перенести выплаты, не делать таких займов, как вы делали, и вот оттуда взять деньги. Я уже не говорю там о выплатах корректировки бюджета в части силовиков, что вызывало колоссальное возмущение людей. Но вот Министерство финансов, правительство должно вести разумную финансовую политику, а не то, что вы натворили, и то, что будет, будем пожинать плоды мы в следующем году. 50 миллиардов выпустить облигации по 12% годовых и после этого рассказывать, а где брать деньги, у нас бюджет сбалансирован. Смотрите, я считаю, что в январе, как только закончится, первое, мы выходим на работу 25 числа. Вот 26-го мы должны начать пересмотр бюджета с тем, чтобы обеспечить нормальное функционирование людей, нормальную их жизнь, а не то, что произошло с бюджетом, который принимался в конце этого года. Почула вашу пропозицію. Пані Тетяно, чи є в тому бюджеті взагалі зараз, чи була можливість підвищити там медикам і медичну галузь загалом? І якщо ми дослухаємося до цієї пропозиції, і спікер Разумков про це теж казав, що будуть переглядати у першому кварталі бюджет, чи знайдуться вони десь ці кошти? В кожному бюджеті мають бути свої пріоритети, в залежності від того, в якій ситуації країна перебуває в період його ухвалення, і ми мусимо мати бюджети в перспективі 3 роки. Але вони постійно відкладають і продовжують планувати лише на рік. Що хочеться сказати? Дуже низька якість планування. Починали, в вересні говорив міністр, що треба 220 мільярдів на медицину, в грудні 290, в результаті дали 120. Так, там є дійсно збільшення, ви говорите правду, там є збільшення медицини, фінансування на 50 мільярдів. Але абсолютно зрозуміло, що в період епідемії, в період відтоку медичних кадрів за кордон, де переманюють їх кращими зарплатами і кращими умовами життя, потрібно було розставити пріоритети. І коли ви говорите про збалансований бюджет, ви мали збалансувати таким чином, щоб у вас були медики і армія, пріоритеті. А у вас, коли вам ставлять запитання депутати про армію, ви говорите про сектор безпеки і оборони, стидливо приховуючи, що в тому секторі більша половина – це СБУ, прокуратура, ДБР, поліція і інші всі правоохоронні органи. Це хіба оборона? Це силовики, які лупцюють ФОПів на Майдані, очі вибивають жінкам ФОПам. Тому пріоритети мали бути розставлені таким чином. Звісно, пані Ніні, оцей весь балаган слухати не дуже приємно. Хотілося б якось її і інших лікарів обнадіяти. Я так розумію, що залогом, запорукою того, що деякі фракції і групи підтримали бюджет, було створення спецфонду. І в бюджеті в останню хвилину в рішенні бюджетного комітету з'явилась така стаття, що для вакцинації і для запобігання і протидії поширенню коронавірусу створюється спеціальний фонд з коштів, які мають надійти від штрафних санкцій з Нафтогазу. Аудиторська служба начебто провела його ревізію. Але це аудитор Жовтнів був. І до цього ж... Так, виявилось, що там 75 мільярдів недоплачено в бюджет, від різних порушень, там, від невчасної виплати дивідендів і так далі. І тому, щоб якось обнадіяти пані Ніну, я зараз хочу задати дуже чітке питання представнику Міністерства фінансів. Тільки коротко, у нас менше 3 хвилин лишилося. Скільки коштів надійде, тому що в законі про бюджет цього немає, скільки коштів надійде від Нафтогазу і на що вони будуть витрачені? Знову на дороги чи все ж таки на заробітні плати і дійсно на вакцину? Конкретна цифра, дуже мало часу. Я не можу сказати конкретну цифру, бо це кошти спеціального фонду державного бюджету. Вони приходять по факту надходжень.
Вони можуть сьогодні бути одні, завтра будуть інші. Друзі, давайте я скажу цифру. Ні, не зараз. Не перебивайте, давайте не маніпулювати. Ярослава, залишайтеся міністр, заступник міністра. Давайте не маніпулювати. Це одне джерело, це дійсно одне джерело джерел фінансування медицини. По вакцинації це одне з додаткових джерел фінансування. Тому що є 2,6 мільярда вже передбачені на вакцинацію. Є угода з COVAX, що ці вакцинація буде проведена безкоштовно. Це одне з джерел фінансування. Почули вас, чіткої відповіді немає. Давайте так, ми встигаємо лише на одну репліку. Пані Ніно, з усієї поваги до інших гостей, ви ще лишаєтеся, тому будь ласка. Вся Україна, на жаль, орієнтується на оклади, на тарифну сітку, в яких прописані оклади по всій Україні. І вони становлять нас менше мінімальної зарплати. Можна було на початок єдине, що зробити, це було б дуже великим плюсом, коли оклади зробити нижній ряд тарифної сітки на рівні мінімальної зарплати. Тоді б вже кількість зарплати лікарів, медсестер трошки відрізнялися, і вони були б набагато більші. І цих 30%, що ви обіцяли, зараз дорахується їх до 3800. Це тисяча приблизно, це ніщо. А якби були на рівні мінімальної, от я би вам дуже радила і просила, зробіть на початок, навіть в цьому році ще до кінця можна було за кілька днів, щоб наші оклади були хоча б починалися Ніна, з рівня мінімальної зарплати, дякую, а не прожиткового мінімуму. І продовжуємо ту ж саму розмову, але за 10 хвилин. Не переглянете. Спасибі просто... вам, спасибі, що прийшли. Я сподіваюся, що у міністерстві депутати почули ваші проблеми, а ми почуємося ще за 10 хвилин. Ви дивитеся ток-шоу «Мир чи війна» і продовжуємо розмову, яку ми назвали «Бюджет 2021. Діагноз – бідність». І у цій частині ми поговоримо про протести підприємців, бюджет та локдаун, а також матимемо включення з Майдану День Незалежності, де в цей час протестують представники ФОПівців. Так і до нас доєдналися до нашої розмови заступник міністра економіки України Тарас Качка та член політради партії «Опозиційна платформа «За життя» Андрій Спецький. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Так, і давайте вже договоримо на ті теми, про які ми говорили у нас в минулому блоці. От тоді у нас пані Лесінь не встигла завершити свою думку. І далі продовжимо вже по нашому сценарію. Ви знаєте, власне, я хотіла погодитися з паном Юрієм Бойко. Це буває не часто, але в одному він чітко і ясно сказав. Людей не цікавлять оці всі наші розмови. Людей цікавить, що буде далі. В перерві я мала можливість поспілкуватися з пані Ніною, і я перевірила, ну, власне, свої відчуття, тому що в мене мама теж вчитель. Вона працювала все життя в соціальній сфері. І я точно знаю, що ніколи достойного рівня оплати праці не було. Пані Ніна підтвердила те саме. Я запитала, чи були роки і періоди, коли ви отримували нормальну заробітну плату і не вимушені були допрацьовувати десь. Вона сказала, на жаль, ні. В цій країні ні. Про що це свідчить? Що, можливо, проблема не лише в кількості грошей, а в ефективності їх використання. І якщо ми бачимо на сайті НСЗУ 26 тисяч середня заробітна плата, а людина отримує 3800, то, мабуть, щось відбувається не так. Тому ми, як народні депутати, я вважаю, маємо, по-перше, я погоджуюсь, дійсно, при перших змінах до державного бюджету особисто я буду підтримувати. Пріоритетом має бути медицина. І друге, внести зміни в законодавство таким чином, щоб таких диспропорцій і несправедливості не було. Тетяна, пані Тетяна. Пані Леся, ви коли говорите про те, що там, можливо, головні лікарі забирають собі зарплату і там інформуєте медсестру про те, що вона має розбиратися в тому, як відбувається фінансування, ні, вона не повинна. Не вона повинна знати, як якісно надавати нам медичні послуги, як якісно нас лікувати. Так, так. Да? Ви ж народний депутат, вже півтора роки. Ви знали раніше про те, що, можливо, головні лікарі ставлять собі високу зарплату, а молодшому медичному персоналу низьку. То чому ви...
маючи стільки часу депутатські повноваження, не внесли ці поправки з тим, щоб встановити чітку градацію. Від головного лікаря до медсестри. Пані Тетяна, я працюю в комітеті непрофільному. Найперше, я працюю... Послухайте, будь ласка, ви ж задали мені питання. Непрофільний, по-друге, наскільки я знаю, що мої колеги з профільного комітету працюють над цим питанням і зараз готують законодавчу базу, щоб уникати таких диспропорцій. І ви чули, як ви представники виконавчої влади, так і від парламентарів, в тому числі провладної фракції, щодо їх відношення до тої реформи. Ви знаєте, це таке перший раз за багато років, коли вже не будемо заглиблюватися в цю дискусію. І наступного тижня говорять, ми його будемо завтра переглядати. Тетяна, перший раз взагалі таке в історії України. Мені, може, ви знаєте роки, коли медики по гарній реформі чи системі отримували гідну заробітну плату. Пані Лесю, якщо ви скажете, щоб вже давайте завершити з медичною темою, зараз ми озвучимо важливу інформацію, пані Тетяна. Завжди має бути медицина в пріоритеті, а не лише в цьому році. Медицина і освіта має бути в пріоритеті завжди. Пані Лесю, почули вас, і я сподіваюся, що ми ваші напрацювання побачимо найближчого часу. Пане Вадиме, дуже хотіла би висловитися. Знаєте, я тут точно хотів би, щоб ми спустили накал. От пані Леся, це одна з тих депутаток, які дійсно хочуть розібратися і допомогти. Це справедливо. Те, що потрібно розібратися, як фінансується охорона здоров'я і який порядок розподілу коштів Національної служби охорони здоров'я, тому що це виконавчий орган влади. Це однозначно потрібно Вадим, робити. Так розбираєтесь, але, тільки втора роки але я намагаюсь, маєте депутатські повноваження. Тетяна, я ж тебе не перебував. Не Тань, я не перебував. Ну, я перепрошую. Хочу просто, щоб ми чітко розуміли. Дивіться, коли ви кажете, Леся, що потрібно виключно одним комусь віддати пріоритет, то інші будуть, скажімо, дивитись на нас і казати, а ми чим хуже освіта, чим вона хуже. Шахтарі і так далі. Тому тут бюджет, він має бути максимально збалансований. Бюджет має бути обличчям влади. Правильно сказав Ярослав, якщо обличчя влади, правоохоронні органи, правоохоронні структури і Офіс Президента, це таке обличчя. Якщо ми говоримо, що ми максимально віддаємо на соціальні видатки, мається на увазі медики, тому що вони мають бути не тільки дофінансовані, вони мають не виїхати за кордон. Показують же, що сьогодні наших медиків готові прийняти в будь-якій країні, навіть без знання мови і так далі. Головне, щоб була кваліфікація. Освітяни, вони сьогодні на 15 мільярдів теж недофінансовані. І коли ми тоді проводили, як Батьківщина, правку, що це 3 мінімальних заробітних плати, і Гройсман тоді зміг це перевести в перехідні положення, досі уряд, ще з минулих там, з часів, скажімо, Порошенка, досі уряд і освітянам не підвищив заробітні плати. Правильно сказали, коли ми говоримо про Збройні Сили України, ми говоримо про Збройні Сили України, а не про Національну гвардію, поліцію, СБУ. І це важливі речі. Я хотів, щоб тут ви точно зауважили, коли ви працюєте в своєму комітеті, щоб ви чітко говорили про пріоритети. Тому що коли ми виходимо через рік, ми показуємо своє обличчя. Я розумію, що всі бюджети антисоціальні. Всі. Тому що соціальні видатки з 2014 року постійно скорочуються. Але слухайте, якщо вже провели верифікацію, якщо прийняли закон, якщо скоротили ці соціальні видатки, скоротили субсидії, то зробіть так, щоб людям дійсно достойні були Пане Вадиме, оплати. Почули я закінчу. Вашу і правильно думку, сказала, ще багато і правильно повністю сказала лікар. Коли ви вже приєднаєте мінімальну заробітну плату до фактичного прожиткового мінімуму, або навпаки, зробити так, щоб єдина тарифна сітка не працювала з прожиткового мінімуму, який ви встановили в бюджеті, або з фактичного, ми вже чули ці пропозиції, або з мінімальної пане заробітної ну, плати. І це важливо. І нагаяти час. Давайте так, рухаємося далі. Ми зараз багато говорили про заробітні плати медиків, але трошки забули поговорити про вакцинацію. Бо всі ми розуміємо, поки не буде масової вакцинації, проблема ковіду не вирішиться. Так от, за даними МОЗ, вже у квітні, можливо, трохи раніше, ми отримаємо першу вакцину. Але ж епідемія на цьому не завершиться. Ну, є ще інформація, що, можливо, навіть у лютому. Але при цьому цього тижня поважне всесвітньо відоме видання The Economist прогнозувало, як розповсюджуватиметься вакцина по світу. Так от, Україну віднесли до категорії бідних країн, яка отримує вакцину серед останніх. І за прогнозами це відбудеться не лише тільки весною 2022 року. Ми зараз говоримо про масову вакцинацію. Тобто те, що ми отримуємо цієї весни, це буде лише невеличка частина. І оце насправді дуже важливо.
хто готовий, я прошу коментувати. Ви тільки що коментували, пане Вадиме. Давайте, хто в нас, можливо, ще не коментував. Але я просто тут в темі. Пан Железняк, будь ласка. Да. Щодо вакцини. Там є декілька проблемних моментів, які треба розуміти. Перше, це наявність грошей, щоб закупити вакцину. Так, нам буде надано на 4 мільйони, я сподіваюся, що це правда, а не маніпуляція від уряду, на 4 мільйони громадян вакцина. Але це замало. І 2,6 мільярди гривень для того, щоб ми їх закупили, це теж замало. А друга проблема, і вона теж найбільша, якщо ви подивитесь, що обговорюють зараз політики інших країн, Сполучених Штатів, Європі, вони обговорюють вже давно план вакцинації. Це дуже складний процес. Це насправді найбільша логістична операція в світі. Тому що її треба доставити, вакцина не може довго зберігатися, її треба організувати в процес, щоб воно було нормальне і таке інше. Третє, це реєстрація вакцини в Україні. Слава Богу, що на минулому тижні ми всі з вами прийняли закон від там Ольги Стефанишини з «Голосу» і інших колег, до речі, дякую всім, хто приєднався, про те, що ми вакцину хоча б не реєструємо 5 місяців, 5 днів. Якщо це вакцина від коронавірусу, 5 днів. І зараз, у нас гроші немає на те, що її купити. І зараз те, що ми повинні зробити, це два завдання для депутатів. Я зараз хочу, щоб ми перейшли справді до конструктиву і вийшли з цієї пропозиції. Перше. І наскільки мені відомо, від моєї, знову ж таки, моєї колеги з комітету, вже вони на комітеті схвалили конкретний план, як повинна бути вакцинація. Оцей план, там багато депутатів підписалися. Дай Боже, в січні ми приймаємо, це хоча б буде. Тому що, якщо ми від влади знову от будемо очікувати, що вони будуть так же готувати вакцинацію, як і боротьбу з коронавірусом на початку, то я думаю, що у нас тоді навіть ці дати будуть дуже оптимістичні. Друге, це справді більше грошей. Ті гроші, які є в спецфонді від «Нафтогазу» і таке інше, пробачте, але я скажу правду. Це те ж саме, що записати, що ми туди додамо ще гроші від видобутку нафти на Марсі або там на місяці. Гроші віртуальні. Да, це віртуальні, там воно навіть технічно неможливо. Але, ну, значить, якщо ми переглядаємо бюджет, я тут справді підтверджую, що пані Леся, вона із тих, хто хоче розібратися і може з цим допомогти, то давайте, у нас є дві сфери, щонайменше, які треба поставити пріоритет. Оплата лікарям, щоб вони не виїхали. Пробачте, якщо в Польщі 21 тисяча доларів на рік, а у нас 3,5, ну, зрозуміло, що куди поїдуть лікарі. А друге, це на вакцину. Якщо буде можливості, то треба ще й про освітян подумати. Ну, дуже простий план, який можна реалізувати до лютого місяця, і тоді ми будемо всі сидіти тут і хвалити владу за її дії, незалежно від опозиції, коаліції, а не критикувати по об'єктивним обставинам, в тому числі, коли тут на моєму місці сидить лікар і розповідає реальні цифри, скільки вона заробляє грошей. Але варто тут пояснити суть взагалі, те, що ви зараз показуєте. Є країни, які об'єдналися в COVAX. Є перелік країн, які отримують безкоштовно дози вакцин. Безкоштовні. Але ж є інша категорія. Ті, які можуть за це платити. Що відбувається вони, в Україні? Що відбувається вони в Україні? В Україні пропонується і визначили. Я не знаю, по якій формулі. COVAX визначив, що ми там 130-та країна. Визначили, що нам потрібно на 4 мільйони людей 8 мільйонів доз. Тобто два рази там на рік і так далі. Вони дають нам 4 мільйони безкоштовно вакцин. Але є інша черга, і тут важливо, щоб ми над цим працювали, якщо у нас є кошти, закладені в бюджеті. Інша черга говорить про те, що визначені заводи, в тому числі в Індії і так далі, вже Pfizer буде Pfizer і BioNTech, які будуть проводити масові виробництва цих вакцин, де можна купити вакцину. Що це означає? Вона буде коштувати десь від 15 до 40 доларів, де можна купити. Що це означає? Це означає, що Україна може ще на 20 мільйонів людей, які можуть за це заплатити. Але для депутати цього можуть кошти заплатити. Мати. Ми ж зводимося до того, послухайте, що на це кошти немає. Скажу, 2,6 мільярди, що ми виділили. Я намагаюся вам сказати, 2,6 мільярдів – це для людей, які не можуть собі 1,5 тисячі гривень знайти для вакцинації. А це означає, що ми мало забезпечених забезпечимо безкоштовно. А ті люди, які можуть за сьогодні заплатити, Вадиме, за себе, не чуєте, підприємці, ті, які працюють, мають заробітні плати, вони можуть отримати вакцину, пане Вадиме, заплативши за неї. Вас, ось і все. Микола, це дві речі досить важливі, щоб всі розуміли.
не потрібно людям, які можуть заплатити, Микола, витрачати кошти за державний бюджет. Якщо брати наше населення, так, і той рівень заробітних плат, який падає щороку, і взагалі скільки у нас люди заробляють, чи зможуть дозволити собі за ці ж там 20, 40, 50 доларів, в залежності від комерційної ціни, українці купити цю вакцину? Первое. Я считаю, что учитывая, что у такого заболевания, как COVID, главная зона риска – это пенсионеры, то 11 миллионов пенсионеров, на них должно быть предусмотрено соответствующее финансирование для их вакцинирования в первую очередь. Второе. Вот, вы знаете, надо исходить в первую очередь из мнения людей. Я, опять же, вот, по горячему еще не так давно закончилась избирательная кампания в местные советы, я общался с огромным количеством людей. Для людей важно, первое, чтобы это было... добровольное вакцинирование, чтобы это не было принудительное, потому что достаточно много конспирологии у нас в прессе в отношении там, принудительного вакцинирования. Люди этого не хотят. Но большинство людей, вот с кем общаешься, простых людей, неподготовленных, они хотят вакцинироваться. Готовы вакцинироваться, они понимают, что такие заболевания человечество всегда побеждало только через вакцину. Я вот неделю назад был на другом канале, где мне задавали вопросы в отношении того, что вот глава политического совета нашей партии Виктор Медведчук общался с коллегами из Российской Федерации, договорился о том, что на нашем предприятии, украинском предприятии «Биолек» можно будет выпускать российскую вакцину «Спутник Ви». И на меня напали со всех сторон в отношении того, как вы могли подумать и так далее. Вот я могу сказать точку зрения одесситов. Люди вообще, вот они говорят, уберите вообще политическую составляющую из этого вопроса. Если эта вакцина рабочая, если она нормальная, мы считаем, что она должна работать в Украине, это абсолютно простые люди. Из того, что вот я читал, опять же, в прессе видел, что российская вакцина «Спутник Ви» находится на третьем этапе клинических испытаний. Ни одна из других вакцин, ни файзеровская вакцина, ни и так далее, не прошла, то есть третий этап не закончен. Третий этап – это… Как не закончено? Як, у нас три вакцины. Сейчас, вот, слушайте, ну, але давайте российская вакцина не сертифицирована. Определяет, третий этап определяет. Давайте можно я закончу буквально несколько фраз, я закончу, вы дальше прокомментируете. Он определяет, то есть первые два этапа, они характеризуют безопасность вакцины. Третий этап характеризует процент ее эффективности. То, что она там на уровне 90-95%, это уже доказано. Там они как бы высчитывают уже окончательный процент. Вопрос в том, что, допустим, та же файзеровская вакцина, вы совершенно правильно сказали в отношении логистики, минус 70 градусов, я прошу прощения, для ее хранения и много других вещей. На сегодняшний день, если посчитать, какие вложения нужны в инфраструктуру медицинскую, дополнительно украинскую медицинскую инфраструктуру для использования файзеровской вакцины, это ну, деньги, которые еще далеко даже эти деньги не посчитаны. Мне кажется, что нам нужно вот два момента, опять же, вы совершенно правильно сказали. Первое, это вернуться к теме нормального финансирования медицинской сети, профинансировать нормально наш медицинский персонал, профинансировать медицинское оборудование, отказаться от дурацкой реформы и действительно финансировать на этом этапе коечный фонд и идти совершенно по другой реформе, по пути другой реформы страховой медицины, а в вопросе вакцины убрать политическую составляющую, и если российская вакцина эффективна, пойти по этому пути, тем более, что ее можно производить на украинском предприятии, и еще с этого получать дополнительные доходы в наш бюджет. Почули вас. Насправді, маємо йти далі, але лише на правах того, що ви ще не висловлювалися. Да. Будь ласка, пару слів буквально, Андрій Спаський, і рухаємося далі. В мірі существують 4 вакцини. Это Pfizer, Moderna, Sputnik 5 і англійська вакцина. Sputnik 12. 12. І англійська вакцина. Все они на... Джонсон и Джонсон є. Ну, основные. Ну, давайте не будем говорить одночасно. Пробачте, ну, вы же говорите... Хорошо, основные. Они проходят все этапы своей сертификации и так далее. На третьем этапе сейчас на первом месте стоит спутник, который был задекларирован. Да. Нет. Смотрите. Второе. Неправда то, что говорите вы. Неправда заключается в том, что вы говорите, что украинцев провакцинируют. Это неправда. То, что нам будет поставлен Pfizer на 8 миллионов доз, это 4 миллиона
населения Украины будет вакцинировано. 4 миллиона – это 5%. Чтобы бесплатно. Вакцина бесплатно, бесплатно, хорошо. Чтобы вакцина эффективно действовала, надо вакцинировать сколько? Примерно 75%, да, населения. Нет, чтобы 52. Остановить... Сколько? 52. Пан Андрей, 52. Ваша позиция, ну, хочется да, почути. Позиция короткая в том, что опять включилась политика, обманут же также украинцев относительно повышения зарплат, пенсии врачам, учителям, также обманут их с вакциной. Вакцинацию никто не получит в следующем году однозначно. Потому что то, что предложили, говорят, российскую вакцину, предложили выпускать в Харькове на украинском предприятии украинскую вакцину. И предложили, берите, выпускайте, вам рабочие места, вы ее можете продавать. То есть Україна, крім цього, зможе її продати і заробити гроші. Питання в тому, що якщо заступник міністра економіки хтось хоче виробляти, хай виробляє. Так дайте, да, дайте розрішення. Ні, чекайте, дайте розрішення в тому, що блокуєте. Ніхто нічого не блокує. Можна блокувати те, що пропонується, а те, що стає хтось в позу і каже, ви спочатку щось погодьте, ми потім будемо щось робити. Так не робиться. Ті ж самі, той самий Pfizer і той самий Moderna. Так не робиться. Питання закриваємо тему, пане Андрію. Закриваємо тему. Ми не встигнемо поговорити про бюджет. У нас ще купа питань. Давайте так. Пане Тарасе, ми ще Шановні гості, пане Андрію, пане Тарасе, ну почуйте, пане Андрію. Пане Андрію, пане Тарасе, ми мусимо... Пане Андрію, наступного року. Пане Андрію, я до вас звертаюся. Пане Андрію, зверніть на мене увагу, будь ласка. Знову ж таки, питання полягає в тому, що на сьогоднішній день є розуміння того, що в рамках Коваксу в нас буде 8 мільйонів доз. Ковакс заявив про проблеми. Чекайте, чекайте, чекайте. Ми, знаєте, є у школі, коли... Неслухняний учні не можуть наговоритися. Давайте так. Вас зараз не чути. Глядачі вас не розуміють, бо ви говорите одночасно. Так, шановні, ми мусимо міняти тему і говорити про бюджет. Я перепрошую. Пане Тарасе, пане Андрію... Ви вже визнали, що Спутник В – це афіра? Ні, ми нічого не знаємо. Просто у нас сьогодні народні депутати і політика немає представників Міністерства охорони здоров'я, хто б міг більш фахово... Давайте так. Заради об'єктивності в цій студії немає жодного спеціаліста по вакцині. Дякую, що ви оголосили нам. Закрили тему, висловилися, кожен сказав свою думку. Думки можуть бути різні. В нашій країні це не заборонено висловлювати приватну думку. Пане Андрію, пане Тарасе, що ви важкуєте? Бюджету. Вже 16 тисяч нас померли. Пане Андрію, ви чуєте нас? Цього тижня Верховна Рада ухвалила... Бюджет на наступний рік. В порівнянні з першою редакцією зменшено видатки. На жаль, відміняється в нас поки що підвищення мінімальної заробітної платні. Немає грошей поки що на підвищення зарплат медикам, вчителям. І як на вакцину ми тільки що теж проговорили. Але разом з тим, давайте перед тим, як обговорити цю тему, зараз послухаємо коментар одного з народних депутатів, який, на нашу думку, відображає те, яким буде цей бюджет і ситуацію в економіці в цілому. Ми розуміємо з вами, що ми бідна країна, і це факт. Ми розуміємо з вами, що 30 років цю країну доводили до того стану, в якому вона є. Ми розуміємо з вами, що ми не можемо забезпечити заробітні плати вчителям, заробітні плати медикам, і не можемо забезпечити пенсії на рівні європейських. Не можемо забезпечити в країні, в якій половина економіки, а можливо і більше, перебуває в тіні. Це слова народного депутата, «Слуга народу», це голова Комітету з питань податкової та митної політики. Пане Тарасе, тому питання до вас, власне, до бюджету. Розкажіть нам, чому все ж таки пріоритети були розставлені в бік одних і не в бік інших? Ми говорили в першій частині нашої програми, що обділили трошки медиків, натомість Генпрокуратуру, Офіс Генпрокурора, Офіс Президента, Апарат Верховної Ради, там підвищення у рази, ДБР там плюс 75%. От чи ви вважаєте цей бюджет збалансованим? Питання полягає в тому, що питання відсотків, воно є досить маніпулятивним. Давайте брати абсолютні цифри. В абсолютних цифрах якраз таки збільшення йде в бік і освіти, і медицини, і так далі. Тобто ці, якраз таки, оце вічна дискусія з приводу підвищення в відсотках на отримання тих чи інших інституцій. Це не лише цього року, це майже кожного року повторюється, але ці відсотки, вони дуже-дуже маніпулятивні. Треба брати
до уваги абсолютні цифри. Якщо ми говоримо про абсолютні цифри, то в нас якраз таки, ну, в принципі, бюджет є збалансований, пріоритети в основному розставлені в бік якраз таки соціального захисту і соціальної допомоги, там, де є збільшення в абсолютних цифрах, це стосується здебільшого підтримки соціальної людей по різних програмах. Але при цьому треба також розуміти, що що у нас всі бюджети розвиваються досить еволюційно, тобто це зміна в обсягах фінансування не є такою радикальною, як може це видатись з деяких зауважень. Тому в цілому цей бюджет є збалансований і виходить з тих параметрів можливостей фінансування, які в нас існують на наступний рік, тому відповідно була скоригована і дохідна, і видаткова частина. Але знову ж таки, у випадку, якщо наша економіка нормально відстрибне в наступному році, цілком можливе коригування і в позитивний бік. Чи є в цьому бюджеті люфти, маневри? Чи може, от якщо у нас якесь ЧП в країні трапиться, де нам взяти гроші, додаткові резерви? Чи є таке місце, де там ці резерви лежать? Дивлячись, про яке ЧП ви говорите, я думаю, що той досвід, який є цього року, пов'язаний з ковідом, тобто ми бачили, що фактично навесні цього року ми створили дуже великий, як в межах бюджету, фонд на ЧП, тобто те, що називається ковідний фонд, але це де юре трошки ширше, ніж реагування на пандемію, тому там видатки досить різні зібрані. Але тим не менш, власне, це вже досвід, який може бути використаний, але я думаю, що я сподіваюся, не думаю, а всі ми сподіваємося, що ми обійдемось без ЧП, а будемо жити нормально і передбачувано. Головною темою на цьому тижні, окрім бюджету, були і протести підприємців. Ми всі бачили, що відбувалося на Майдані. Тисячі людей вийшли, був сльозогінний газ, був деякий розгін. Правоохоронці заявили, що 40 представників, силовиків постраждали. Я прошу наших редакторів показати, нагадати, що було на Майдані. Отпусти! Родич наш брат! Що це таке? Таке, знаєте, трохи дежавю, і зараз пропоную послухати мого колегу Даніла Снісара, який зараз знаходиться на Майдані Незалежності. Вітаю тебе, Даніле, як ти нас чуєш? Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація на Майдані, чи триває протест? Вітаю, Романе, чую. Так, сейф ФОПС, збережіть ФОПи на Майдані Незалежності. Продовжується протест підприємців, які з'їхалися з різних регіонів України сюди, у центр столиці. Сьогодні тут навіть розгорнули польову кухню. Хоча чим ближче до ночі, тим кількість активістів, кількість підприємців, які беруть участь у акції, зменшується. Поменшало тут і правоохоронців, хоча продовжують поліцейські та спецпризначенці слідкувати за правопорядком по периметру Майдану. І загалом сьогодні день тут минув спокійно, жодних провокацій, правопорушень не було зафіксовано, і мітингарі перебувають тут і надалі. Даніла, як люди пояснюють свої вимоги і що кажуть про локдаун? Дійсно, серед вимог підприємців є кілька основних вимог. Головна з них – це скасування обов'язкової наявності касових апаратів, які мають запровадити з 2022 року, а також збільшення допомоги або збільшення уваги до бізнесу під час карантину, під час так званого локдауну і, звісно ж, дозвіл на продовження і нормальну роботу під час запровадження додаткових карантинних обмежень. Про це, я думаю, краще запитати в одного з підприємців, який тут зараз з нами перебуває на Майдані. Будь ласка, представтеся. Роберт Іванчо. Місто Мукачево, ФОП другої категорії. Розкажіть, з якою справою ви займаєтесь? Продаю будівельні матеріали.
Власне, можете пояснити, як зараз впливає локдаун, ну, який запровадять, на роботу підприємців і, в принципі, чого ви вимагаєте тут? РУКСейфОП взагалі має таку позицію чітку, що запровадження локдауну, якщо запровадить держава локдаун в силу тих чи інших обставин, то вона повинна його запровадити для всіх без виключень. І для чиновників в тому числі. Того, що не може підприємець не працювати, а чиновник сидіти в кабінеті і отримувати заробітну плату. Це не чесно. Або держава закриває, робить локдаун і закриває всіх на карантин і думає, який механізм відшкодування зробити для всіх, без виключення громадян України і підприємців, або працюють всі з збереженням карантинних норм. Якщо говорити про цю акцію протесту, то як довго ви плануєте тут і далі перебувати разом з однодумцями? Ми будемо тут до втілення вимог нашого руху «Сейфоп». Тобто до того часу, поки закон 3853-1 або 3853-2 і 3993 не буде прийнятий в цілому. Можливо, якщо буде на то депутатська воля або воля президента, то вони можуть домовитися і норми цих законопроєктів з'єднати в один. І нам без різниці, хто буде автором цього законопроєкту, але для того, щоб зняти напругу в суспільстві і між підприємництвом, то повинні прийняти ці норми і нарешті завершити цю історію, щоб підприємці роз'їхалися по домам працювати, наповнювати бюджет нашої держави своїми податками, а не стояти тут і мітингувати. Тобто, як бачимо, акція протесту продовжується і далі. Даніле, дякуємо тобі за таке змістовне, цікаве включення і повертаємося до дискусії в студії. Напевно, пані Тетяно, питання до вас. Про які законопроекти зараз іде мова, щоб ми глядачам нагадали? І чи дійсно ці вимоги, які озвучують підприємці, їх можливо виконати? І чи не постраждає від того бюджет? І чи не постраждає від того, постраждають підприємці? Те, що сьогодні підприємці стоять на Майдані, фактично з початку цього тижня, є наслідком того, що півтора роки з ними не вівся діалог і не велась комунікація. Що трапилось півтора роки тому? Півтора роки тому в оцьому такому дуже швидкому темпі принтера, чи там як цей турборежим, були ухвалені у вересні 2019 року два закони, якими вводилася тотальна фіскалізація, чи то касовий апарат, кожному підприємцю, окрім підприємців першої групи, це там фактично ринки і такі зовсім дрібненькі індивідуали. А півтора роки не велась дискусія. Маємо закінчувати, я перепрошую, вже зараз має бути реклама. Пане Ярославе, ми вам дамо завершити думку. І пане Ярославе, ви наступний у третьому блоці. Цю тему продовжуємо за 10 хвилин. Війна, і у цій частині нашої програми ми говоримо про бізнес та на те, на що йому варто очікувати у новому році з огляду на бюджет і ті законопроекти, які ухвалює Верховна Рада. Ну, я був змушений обірвати на слові пані Тетяну, тому давайте договоріть, будь ласка. Дякую, пане Романе. Повторюсь. Протести підприємців є наслідком ухвалених в 2019 році законів про касові апарати. Слід сказати, що ці закони були ухвалені надто швидко, містять величезну кількість помилок і норм, які створюють можливість для різного тлумачення і для тиску на спрощену систему. Півтора роки не комунікували. З усіх ефірів влада говорила, що ці закони начебто спрямовані на те, щоб унеможливити використання спрощеної системи великими торгівельними мережами. Але якщо прочитати ці закони, то там немає жодної норми, яка би запобігала дробленню
великих підприємств на там 10 чи 20 ФОПів. Жодної норми про це немає. Це стандартна практика у світі. Коли ти торгуєш під одним брендом в одному магазині, по одній франшизі, то податковий орган може визнати обороти цих всіх підприємців одними оборотами одного суб'єкта господарювання і оподаткувати. Але там цієї норми немає. Далі, коли ми чуємо від влади такі закиди про те, що ФОПи мають платити податки і так далі, то треба повернутися назад і подумати, що ФОПи – це не про податки. Податки тут вторинні, це про зайнятість. Тому що інакше цим би всім людям держава вимушена би була або сплачувати по безробіттю різні субсидії і дотації, або надати робочі місця, а ми бачимо, що держава їх надати не може. Якщо ми говоримо про те, що вони вимагають зараз, через те, що їх півтора роки не чули, водили козу, створювали якісь робочі групи при уряді, при ще комусь, при адміністрації президента, в результаті це все завершилось пшиком і нічим, внаслідок протестів застосування касових апаратів для другої, третьої груп відстрочили на один рік, але тепер підприємці вже це не влаштовує, вони тепер хочуть їхнього суцільного скасування. Вони вже зрозуміли, що влада слаба, влада обіцяє, не виконує, влада йде на поступки, і вони намагаються далі піти відстояти свої права. І саме головне, вони вже об'єдналися. Абсолютно вірно. І тепер дивіться, що відбувалося з євробляхерами. Були протести, пішли на якісь поступки. Один раз, другий раз. Тепер те саме з ФОПами. А все питання полягало в тому, що ті закони треба було ухвалювати не поспіхом, а в діалозі пояснювати, що це жодним чином не вплине на спрощену систему, що їм не треба буде мати прихідні документи на прихід товару, що їм не треба буде бухгалтер, що їм не треба буде проводити якийсь там облік цих товарів. І поступово, поетапно, рок за роком, скасувати всі штрафи, крім одного штрафу за невидачу чеку. Хай би так працювали 2, 3, 5 років, щоб податкова не штрафувала їх взагалі, щоб вчилися прививати культуру, роз'яснювати. Це все не було зроблено. І саме тому сьогодні люди, які стоять на Майдані, ще внаслідок тиску поліції, вони вже повністю перестали чути будь-які аргументи. Вони вимагають лише одного – скасувати. І влада, ну, фактично загралася. І тепер дуже складно виходити з цієї ситуації. Пане Ярославе, чи можливо повністю піти на поступки ФОПівцям, почути їх? Тому що в них з кожним днем зростають вимоги, і зараз вже ця вимога стосується вже локдауну. Так, те, що з касовими апаратами взагалі не пов'язано. Ваша позиція. Одна добра новина і три погані. Добре. Я був якраз автором закону, який був прийнятий, і дякую всім колегам, що підтримали, 319 голосів, про відтермінування і відміну цих штрафів. Тобто ми хоча б проблему відклали на рік, щоб нормально напрацювати. Погана новина, перша. А пан Роберт, якщо я правильно почув, був і є ФОПом другої групи. От я вам пояснюю, коли проголосували цей бюджет, це означає, що з 1 січня ФОП другої групи, в тому числі і пан Роберт, заплатить в місяць 474 гривні більше кожного місяця податків, незалежно від того, працює він чи ні. Ну це вплив от якраз прийняття бюджету. Погана новина друга. Це те, що справді буде локдаун. І була пропозиція нашого комітету, якраз податкової поліції, податкової політики. І вона була підтримана всіма фракціями, і слугами народу, батьківщини, і ОПЗЖ. Окрім одної, Європейської солідарності. Заблокували, тому що хотіли там свої речі вставити. Пропозиція була проста. На цей місяць, коли люди не працюють, щоб вони не платили єдиний соціальний внесок. Це, поясню, для кожного ФОПа це більше, ніж 1100 гривень економії в місяць. Заблокували Європейську солідарність, не змогли ми це встигнути провести. І погана новина номер три. Найгірше. Наскільки я почув сьогодні з новин, президент взяв під особистий контроль проблему з ФОПами. За досвідом останніх років, коли президент щось бере під особистий контроль, ця проблема точно вирішена не буде. Тому я боюся, що ми знову через там декілька місяців, півроку, рік сядемо і будемо знову вирішувати це в Верховній Раді. Якраз добре, що ви бажаєте доєднатися. Послухайте питання. Ви як представник уряду наразі, тому питання до вас таке, чи є у Кабміну якийсь конкретний план, як врегулювати цю ситуацію з ФОПами? Ну, по-перше, уряд так само був залучений в роботу над законопроектом, про який говорив Ярослав, який був схвалений. Плюс до того, дивіться, в нас є три проблеми, які от зараз з цією картинкою. Перша проблема пов'язана з РРО. Вона має раціональність.
щеплення. Про це говорив Ярослав. Друга проблема – це проблема локдауну. Вона теж має раціональне рішення, тому що на локдаун в нас є чіткий, гарний підхід. Люди або працюють, або не працюють і мають право зараз, ще до 31 грудня, через дію, отримати 8 тисяч на ці два тижні, поки буде локдаун. 8 тисяч на два тижні, це було б достатньо там, і мені, для того, щоб прогодувати сім'ю на 5 людей. Так і кожному ФОПу достатньо буде. На ці два тижні ми не говоримо про решту програм, які існують. І є третя проблема. Проблема політизації цього всього, це про те, що говорила Тетяна. І оцю третю проблему намагається, власне, зняти той діалог, який започаткував президент. Сьогодні відбулася ця дискусія. Виговорився пан там Доротич, в якій є претензії, як їх структурувати, ще щось. Тобто залучені обласні держадміністрації. Тобто, насправді, діалог десь нормалізується. Тому, в принципі, це справді ситуація для демократичного суспільства нормальна. Тобто, нічого екстраординарного немає. І рішення по всіх цих трьох складових раціональні є і частково вже навіть реалізовані. Пане Тарас, от ви заговорили про 8 тисяч, подивилася вчора останні цифри, скільки підприємців подалися. 134 тисячі і то. 223 тисячі на сьогодні. На сьогодні додалося. Але це 15-20% від загальної кількості підприємців в Україні, 1 800 000. Ми розраховували, що з підприємцями і найманими особами, які сплачують все, максимальна кількість людей, які можуть звернутися, це 1 700 000. Це максимально. Це якщо всі без винятку звернуться. Але програма «Дія» лягла в перший же день. Ну, тим не менш, за тиждень 223 тисячі – це досить великий фідбек. До 31 грудня можна подаватися. Тобто, фактично, є 10 зайвим днів, протягом яких можна зареєструватися для отримання цієї допомоги. Тому я думаю, що на 31 грудня сума буде, кількість людей, які будуть зареєструються, буде близька до цього 1 700 000. Так, дякуємо. Микола Скорик. І далі по черзі. Тільки коротко, короткий блок. Мені дуже сподобалася фраза пана Качки про те, що це нормальна демократична процедура. От мені б хотілося дізнатися у всіх, у пана Качки в тому числі, по чим відрізняються кадри листопада 2013 року від, скажімо, грудня 2020 року, коли тоді Беркут, а зараз спецпризначенці поліції розганяли майдан фопівців. Тоді ці події назвали початком Революції Гідності, вони стали так званим спусковим гачком для того, що все, що відбувалося з нашою країною, починаючи з кінця 13-го, початку 14-го року. А зараз це говориться про те, що це нормальний демократичний процес. Когда ФОПов травят следоточивым газом, когда действительно выбивают женщинам глаза, и Интер, как очень интеллигентный канал, не показал таких самых ярких кадров в этом видео, я, как народный депутат, обратился к руководству правоохранительных органов, чтобы они мне разъяснили, чем отличаются и в чем отличие событий, там, получается, это ноябрь 2013 года от декабря 2020, в чем отличие, когда были правы правоохранители, тогда или сейчас. Если вы говорите в отношении того, что начать диалог с ФОПами, я уже читал, вот, когда ехал на эфир, в интернете отзывы Доротича о том, что происходило на этой встрече. Ему сказали, что нарабатываются какие-то варианты, никаких реальных вариантов ему не предложили. И диалога как такового нет. Позиция нашей фракции, она состоит в следующем. Мы считаем, что в ситуации с пандемией, в ситуации колоссальной безработицы, Татьяна абсолютно права, это не про податки, это про занятость населения. Эти люди кормят свои семьи, кормят своих близких, они ответственны за огромное количество людей. Этих людей силой полиция просто пыталась уничтожать. Сейчас, поняв, что это так не происходит, все ж таки ми у відносно демократичній країні, пан Качка відносно прав, дійсно начата якась ілюзія діалогу. Непонятно, в чому цей діалог буде заключатися, на які уступки, согласно. Крім того, що от цей законопроект, який ми всі підтримали, розуміє, і більшість з нас розуміє, що це не те, що хочуть ФОПи, не те, що потрібно, просто щоб зняти
на какое-то время напряжение, но все прекрасно понимали, что это напряжение, люди понимают, что очень быстро, время течет очень быстро. И 1 января 2022 года придет буквально послезавтра. И лег, встал Новый год. Для людей ничего не поменялось. Мы обязаны эту проблему решить в ситуации, когда на сегодняшний день государство не может решать элементарные проблемы, в ситуации, когда государство самоустранилось от многих социальных вопросов, таким образом давить на ФОПов, это просто преступно. Еще раз повторюсь, я буду ждать от правоохранителей ответа, чем отличается декабрь 20-го от ноября 13-го. На вашу думку, шановні гості, можливо, так, хтось бажає, чудово буде тривати цей протест, і чи зможуть підприємці відстояти власне ті вимоги, заради яких вони виходять і стоять, як ми бачимо. Давайте слово тим, хто ще не висловлювався в першу чергу. Мало часу. Про вимоги ФОПів, жодна з цих вимог, ніхто ж не сказав остаточне ні цим вимогам. Просто не зараз. Ніколи ніхто не казав остаточне ні в жодному разі. Діалог по РРО, тобто крім проблем, які були об'єктивні, і знову ж таки, тут з Ярославом можна довго вести цю дискусію, у нас є багато речей, але так само були позитиви, тобто частина запустилася, ті самі електронні чеки пішли, і частина ФОПів нормально перейшла на ці електронні РРО, і запрацював вже цілий сегмент ринку. Тобто в нас знову ж таки, крім людей, які відверто до кінця готові опонувати ці ідеї, вони все одно там десь залишаться, на 100% ми їх не програємо. Але є так само величезне частина ФОПів, які спокійно перейшли, і для них це не була проблема. Тому питання в тому, що одна-дві ітерації, ця система буде налагоджена, як і будь-яка складна система, яка в Україні набула. Дякую, Леся Заборона. Дякую. Знаєте, це є надзвичайно комплексне питання, і тут кілька разів розділю його буквально на кілька складових. Прозвучало, що ФОПи – це не про податки, а про самозайнятість. Абсолютно погоджусь. Але хочу зауважити, що саме ФОПи маленькі, дійсно, які працюють, вони і сплачують податки. Вони є найбільш дисципліновані. Тобто політизація відбувається трошечки вже не з тими ФОПами, які є справжні. Це перше. Другий момент, який би хотіла зауважити. Влада не слабка. Влада на сьогоднішній день продемонструвала готовність чути суспільство. І те, що ми відтермінували запровадження безпосередньо цього закону, свідчить про те, що ми розуміємо, і я абсолютно розділяю цю точку зору, що на сьогодні якраз ФОПи потребують найбільшої підтримки, тому що вони дійсно відповідальні за свої родини. Пан Тарас зазначив про певні ініціативи. Ми буквально на цьому тижні, прошу вибачення, підтримали на бюджетному комітеті виділення коштів саме для осіб, які є фізичні особи-підприємці. Це ці 8 тисяч, про які зазначались. Це сплата ЄСВ і це, знову ж таки, виплата для найманих працівників, яких буде скорочений робочий день. Тобто їх, можливо, недостатньо, але ми повертаємося обличчя, і я вважаю, що якраз ми маємо відповідально займати позицію по відношенню до цих людей. Пане Тарасе, дуже мало часу. Тому на два тижні локдауну так організовано. Зараз Польща закрилася на локдаун. Сьогодні теж на три тижні, фактично на той самий період, який ми йдемо. Ми сьогодні вже в тому локдауні є, і ми готуємось дати людям допомогу на період локдауну. Все решта дискусії про підтримку бізнесу. Це все додатково. Те, що зараз говориться про ці 8 тисяч, це допомога на січень місяць 2021 року. Два тижні. Все решта – це інші дискусії про підтримку довгострокову. Це набагато інша тематика. Давайте про інші дискусії пізніше. Пане Вадиме. Я вже друге скликання депутата. Я не пам'ятаю ще такої ситуації, коли Рада не чує асоціації або там профспілки, коли комітет не спілкується з відповідними профільними асоціаціями, коли комітет не хоче проводити законопроекти, і керівник його відмовляється просто проводити законопроекти, і ті йдуть на користь людей. Я скажу, це не ви зробили, і не слуги народу зробили те, що проголосували в залі. Це дотиснули ФОПи. Я з першого дня з ними спілкуюся. Вони з першого дня говорили про відповідні законопроекти. Чому вони про ці законопроекти казали? Тому що вони були напрацьовані з ними, вони повністю погоджуються з усіма тими нормами 3983-1, 3983-2, до речі, де я співавтор, 3993, де я теж є співавтор. Ми з ними погодили. І що відбулось далі? Далі
А ці законопроекти «Слуги народу» вирішили не ставити в порядок денний, просто їх кинувши. Пообіцяли і не поставили. Пам'ятаєте це голосування? Друге, коли ми дотискали, і вже був наш, скажімо так, виконуючий обов'язки голови Верховної Ради, пані Олена Кондратюк, дотиснули, щоб поставити, і знову не поставили. А потім, коли поставили, провалили. Ці ФОПи, які зараз стоять на Майдані, вони не вірять жодному депутату, жодної фракції. Тому що останній законопроект вони просили не голосувати. Той законопроект, який просто дає їм певну віддишку, але не дає можливості сказати, що мільйон вони, по-перше, групі залишили. Це фактично після 3000 гривень ти маєш вже ставити касовий апарат і так далі. Вони просили до 2 мільйонів. І багато-багато речей, які депутати, особливо депутати, які не хочуть за це голосувати, а це «Слуги народу», вони не чують. І я вам скажу більше. Вже 152 підписи є щодо відповідних законів. Голова Верховної Ради зобов'язаний виконати вимогу цих депутатів і скликати позачергову сесію. Я думаю, я знаю, що тут більшість депутатів підписала. Я думаю, що таке воно буде скликано. І от тоді ми побачимо, наскільки «Слуги народу» або знову кинуть, або проголосують. І наостанок скажу одну таку річ. Політизація прийшла вже після. Запустили цю політизацію ті люди, які не хотіли голосувати в залі Верховної Ради. Почула вас, дякую. Пане Андрію, хвилина залишилася до кінця ефіру. Я хочу обратитися к українцям і сказати, що 7 років у нас при власті знаходяться псевдореформатори і демагоги. Ми зараз слухаємо демагогію від чиновника вищої категорії. Тобто нам розказують опять, буде такий же обман, щоб люди розуміли, простим язиком скажу, буде такий же обман, як з повищенням зарплати врачам, которую мы увидели на протяжении 9 месяцев, как с ковидным фондом, который мы закатали половину в асфальт. То же самое будет с ФОПами. Сейчас говорят про отсрочку. Чего же касается этой отсрочки? Почему ФОПы стоят? Если ты ФОП и ты превысил 1 миллион гривен прибыли, ты должен поставить кассовый аппарат. А кассовый аппарат стоит сколько? Вот первый замминистра экономики. Пусть скажет, сколько стоит кассовый аппарат? Ноль. Ничего не больше, потому что он электронный. А сколько стоит обслуживание? Ноль. Ничего не в том, то и проблема. Розумієте, ви відразу апріорі маніпулюєте і створюєте, змушуєте людей потім виходити і битися головою об раді, тому що ви їх обманули. Коротні тези. Не купити, не заслужити. Не кричіть. Ви говорите неправду. Дайте договорити. Ні, так договорити. Я вас не перебивав. Ні, тому що ви нічого не коштує. 30 секунд. Касові апарати є різні. Є, які стоять 8-12 тисяч. Електронний апарат. Скільки стоїть обслуживання, скажіть? Нуль коштує обслуговування. Нуль коштує обслуговування. То, що ви сказали, ви подумали за бухгалтерів, яких потрібно найняти? Ви хоч раз здавали звіт? Пане Тарасе, наш ефір закінчився. Пане Тарасе, я вам дякую. Все, шановні гості, наш ефір закінчився. Програма закінчується. Дякуємо всім за жваву дискусію. Я сподіваюся, нашим глядачам було цікаво. Побачимось вже у наступному році. Оригінальний сьогодні підсумок нашої дискусії, але я сподіваюся, що ми з вами побачимося в новому році, будемо обговорювати важливі теми. І я бажаю нашим глядачам здоров'я передусім і до зустрічі на телеканалі у січні.